У Гомелі пройшла республіканська спартакіяда дитячо-юнацьких спортивних школ по боротьбі самбо на призи обласного управління слідчого комітету. За перемогу змагалися більш як 220 спортсменів – юнаков і дівчат 2002-2003 годів народження. Вони демонстрували прийоми і тактики самбо у своїх вагових категоріях. У командному заліку серед юнаков перемога досталася спортивної дитячо-юнацької школі Олімпійського резерву Гомельського району. Першими серед дівчат оказалися вихованки Могилевської «Здюшар» номер 3. Переможці індивідуального заліку будуть представляти нашу країну на сусвітньому першинстві. Я займаюся в Гомелі «Здюшар» Гумсельмаш. Уже пішов третій рік. Просто я случайно пішла, мені подобалось, я залишилась. Я хорошо дуже настроїлася на цю перемогу. Дуже хотілося на світ відбратися. Спартакіяда проходила под егідой спортивно-доброчинного проєкту «Служити і обороняти», мета якого – розвиття традиції ОСК і професійна орієнтація молоді. Тому під час церемонії закриття спартакіяди керівництво слідчого комітету ушановувало ветеранів слідства. Узнагороди отримали і співпрацівники, які визначилися у службовій діяльності.